То не болить. Тобі сподобається. Правду казати будеш? Так. Правду. Тебе звати Дідьо? Так. Погані слова говориш? Ні. А зарплата була вчора? Так. А грошей нема? Так. Є! В кишені! То що за дурно? Так. Інтернета дзвінки? Так. Абонплата? Нема! А нам? Ізбірги! В правій кишені! Тільки у Львові та області. Дзвінки та інтернет задурно. МТС Україна. Підключайтесь!